Стартували змагання о 10-й годині. За 5 столами змагається 10 учасників. Кожен з них складає кубик Рубик 5 разів. Інший фіксує результат суперника. Привчити дітей і заохотити їх розвиватися в такому виді спорту, як швидкісне складання кубика Рубика з під кубів. І для цього ми робимо абсолютно все. Це вже є четверті змагання. Ці змагання вони особливі, оскільки вони є не тільки все українськими, але тут немає як таких суддей. Тут судять самі себе, учасники. Таким чином, типу, вони навчаються слідкувати за правилами гри, навчаються навіть цієї самої дисципліни і навчаються краще складання кубика Рубика. За другим столом у категорії 3x3 змагається Влад Лукач з Тернополя і Павло Станьковський зі Збаража. Перемагає Влад Лукач. Сьогодні мій найкращий результат – 30 секунд, 30 мілісекунд. Найтяжче було, коли в якомусь моменті неправильно зробив і треба було переробляти. А так то все добре. Ну, середній результат 37-69. Мені сподобалося змагання. Мій найкращий результат по 3x3 – 43 секунди, 18 мілісекунд. Вийшло, що в мене перекрутився кут і не знав, що зробити. Це були мої перші змагання і думаю на наступний раз виправити свої помилки. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини.